Виділяє Україні вже 15-й пакет допомоги на 700 мільйонів доларів, який стане найбільшим на сьогоднішній день. Бо за даними шведських ЗМІ, в Україну будуть направляти швидкий десантний катер, переносні зенітно-ракетні комплекси, артилерійські боєприпаси, що нам критично необхідне, протитанкове обладнання, так само гранатомети, гранати і інший медичний транспорт. Виділятися це озброєння буде безпосередньо із запасів Збройних сил Швеції, яке там лежить, тобто воно не дійде максимально швидко, а цей пакет так само включає і 1 мільярд крон, який дозволить Україні замовити нові шведські бойові машини. Тобто, фактично, Швеція вкладає гроші, оцей 1 мільярд крон, у розвиток своєї оборонної промисловості.